Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні довгий і дуже змістовний день. День Збройних сил України. Я вітаю вас, воїни. Дякую за вашу міць, за вашу хоробрість, кожному і кожній, хто захищає Україну, наші державні інтереси, інтереси нашого суспільства. Ми всі в Україні вдячні. Відзначив державними нагородами наших воїнів, напередодні підписав кілька указів до Дня Збройних Сил. Загалом понад 700 воїнів відзначені. Усі достойні. Відвідав військовий шпиталь, подякував лікарям, підтримав хлопців, які відновлюються після поранень. Я дякую та пишаюся усіма воєнними лікарями України, усіма нашими бойовими медиками, усіма медичними сестричками і медичними братами, які рятують життя поранених воїнів, які повертають до життя після важких ударів окупанта. Відвідав сьогодні Охматдит на Миколая. І це символічно, що за оновленим календарем два свята тепер співпадають. День наших Збройних сил, основи оборони та День Святого Миколая. Саме життя говорить про те, що мрії наших дітей, безпека українських родин, культура українського народу – це те, що можливо лише на фундаменті могутніх і шанованих Збройних сил України. Їхніх результатів разом з усіма силами оборони та безпеки нашої держави. Важливо, що сила наших воїнів дійсно повертає безпеку нашим людям, нашим дітям, українським містам. Сьогодні перша леді України разом з командою відвідала дві особливі школи у Житомирській області – школи супергероїв. Загалом таких шкіл працює вже 11. Це державні установи під патронатом Олени, які створені саме при дитячих лікарнях. Іноді дітям треба лікуватись в стаціонарі протягом місяців, проходити довгу реабілітацію. І щоб не втрачати в освіті, в лікарнях працюють такі школи, такі особливі вчителі, що дають змогу дітям одночасно і лікуватись, і здобувати освіту. Важливо, щоб ця ініціатива зростала, щоб додавались нові освітні інституції в регіонах. Я вдячний усім, хто допомагає з роботою шкіл супергероїв і хто у такі дні, як сьогодні, допомагає створювати для усіх дітей України, де б вони не були, справжнє свято. Сьогодні також у нас були багато міжнародної роботи. Вдалося повернути в Україну ще 8 українських дітей, які були депортовані в Росію з нашої тимчасово окупованої території. Я дякую державі Катар за дієве посередництво та Дмитру Лубінцю, омбудсмену та всій команді, яка веде цю тему. Активно працюємо у Вашингтоні. Наша українська делегація, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, керівник Офісу Андрій Єрмак, міністр оборони Ростем Умєров. Важливі зустрічі, зокрема в Конгресі Сполучених Штатів з представниками адміністрації президента Байдена, міністр оборони Остін, держсекретар Блінкен, робота максимально енергійна. І як результат ми маємо хороші, потрібні сигнали для України, а також і новий пакет американської допомоги, військової підтримки. Я дякую за підтримку Сполученим Штатам. Взяв участь в засіданні лідерів групи 7. І це вже традиція, що Україна представлена на таких самітах. Я подякував Японії та пану прем'єр-міністру Кішіді за продуктивне та принципове японське головування в групі 7. Наступний рік – це головування Італії. Ми вже обговорюємо з Джорджією, пані головою уряду Італії, пріоритети італійського головування. Для мене було важливо подякувати і кожному з лідерів сімки за особисте лідерство. Є і нова потужна заява групи 7, зокрема, на підтримку України багато важливих речей для нашої держави, для наших людей, враховані в заяві. Сьогодні я також звернувся до учасників і учасниць конференції у Вашингтоні, присвяченої нашій спільній роботі з Америкою щодо оборонного виробництва. Дуже важливо, що наші домовленості з президентом Байденом поступово реалізовуються. Багато зустрічей у Вашингтоні цими днями у керівника міністра техпрому Камишина. Але і це ще не все. Я хочу відзначити також роботу з партнерами в Америці, українських правоохоронців та генерального прокурора Костіна. Вагомі кроки
Сполучені Штати висунули обвинувачення 4 російським військовим, що підозрюються у вчиненні воєнного злочину. Котування громадянина Сполучених Штатів для України принципово, щоб кожен злочин російських окупантів був повністю розслідуваний і отримав законне та справедливе процесуальне продовження. Аж до відповідного вироку. І наші інституції разом з партнерами активно працюють щодо цього. Ще одне. Провів нараду з міжнародниками МЗС Офіс. Готуємо активне продовження грудня. Активний початок наступного року. Україна боротиметься за власні інтереси, за справедливі інтереси кожної вільної нації, бо якщо ми себе можемо захищати, це посилює усіх інших у світі, хто так само, як і ми в Україні, цінує свободу та міжнародний порядок. Я дякую усім, хто б'ється та працює заради України. Слава Збройним силам України та хай буде світлою пам'ять усіх українських героїв різних часів, які боролися та віддали своє життя, щоб життя України збереглося. Слава Україні!